вона в мене гарна, добрата, і без поді, і на городі, правда, всьому толок знаю. Але то до пори та до часу таке добро, як то кажуть. Бо варто моїх вести зраночку, перехилитися через тин і привітатися з кумою все, крап. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точно, на те є вона вам жіноча порода. І маємо жіночим ганджем боротися. Їй-бо, ліпше язиком вулицю замести. Та як на той біду, навесні, орав я поле, коли в мене добрі, плуг широку скибу верне, коли раптом хрязь, аж вали встали, я до плуга, думав камінь там, гляну, не повірите, горнятко повне грошей. Ну як ж думати такої радісті, з Хвеськи не поділитися? Хвесько, Хвесько, чула? Чого тобі? Ти собі намисто хочеш? Ралі. Хочу. А на ухустку? Та за що ж ти їх купиш? Де гроші візьмеш? Ти тільки нікому не кажи, курнятку, плугом виру. Тепер заживемо, тин полагоджу, навіть чоботи куплю. Ти бачиш, яке диво, сказати вмів, хіба ж то одарці ні, селом рознесе. Я її давно знаю, ні, мовчатиму, раз муж велів, ні в купу, значить ні. Одарко, Одарко, доброго дня. І Іваньку, Мася, доброго. Ой, у мене така є новина, що я на язиці не втримаю. То кажіть уже. Мій Пилип горня вирав. Теж мені дивина, кому здалося, ти череп'я. Та череп'я, щоб ви знали, повна грошей. Справді. А чи стала би я, рідні кумі, вибріхувати? Каралі купить, спідницю. Ой, ви ж тільки нікому не кажіть. Та я? Я могила. Бувайте. Оце ж треба так, га? Бабко! Бабко! Чого вам, сусідонько? Хрест святий! На нашому кутку завелися багачі. Та це хто? Пилип з Хвеською. Пилип? У нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте. Баняк! Повний баняк грошей. Срібла Пилип волами вирок. Хвесті купить кораль, спідниць. Ви ж тільки нікому не кажіть. То під великим секретом. Та нащо мені чужі гроші? Почула, та й забула. Бувайте. Ото вже й правда. А мій Степан, оре-оре, та одна земля. Степане, Степане! Чого? Треба знати, де орать. А ти чого до мене взялася? Я за плугом. Ходити міг, яка муха тебе вкусила. Не там ореш, он Пилип. Хто й знає, де скибу вивернув. А що? Та плугом скарб вироб, повний ландух грошей. Та всі золоті червінці тепер заживуть. Кажуть люди, і хату нову поставлять, пани. Так уже й мішу. Та в руках і донесе, на возі вестиме. Люди, не збрешуть. Хвесь, Хвесь. Дорогула, сестра! І тобі, брате, не хворіти. Я це й то собі мимо та й дивлюся. Яка то господа в моїх родичів гарна. Що не кажи, а добрі хазяї видно здалеку. З божий поміч. Ну, чи з божий, чи не з божий. Хотів вас грошей позичити, коня купити. Люди кажуть, що ви люди дуже багаті. Ми? Та звідки нам у нас є багатство? Та все село гримить, що Пилип гроші везе, повний віз. Віз? І все гроші? А мені не сказав. От вражена чина. Ну, та все віз. Який такий віз? Як пішки з поля. А, тепер ти не знаєш. Дурником прикидаєшся. Заховати хотів. І от кого? От кого? От своєї законної жінки. А Господь що говорив?
щоб і все, де муж та жона порівно. Та ти про що? А про золото. Село збрехати не дасть. З поля, кажуть, на возі виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так, господа, приздавайся, посиховався, де воза з грошима подів. У машинах за борги віддав, а мені соловейком щебече, хусточку за дрібану гуру, корану, та на тім возі золото на дворі став. Думаю собі, Хвисько, що нам таки треба воза. Замість коралів, аби твого довго язика посолой позит.